Вітаю! Я Оксана Коваленко, учителька математики. Тема нашого уроку перпендикуляр відстань від точки до прямої. Пригадаємо, дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярні прямі А і Б зображені на екрані. За допомогою спеціального математичного символу позначаємо на малюнку, що прямі перпендикулярні. Два відрізки називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. На екрані зображені приклади розташування перпендикулярних відрізків АВ і СД. Два промені називають перпендикулярними. Якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Аналогічно можна розглядати перпендикулярність променя та відрізка прямої та променя, відрізка та прямої. Наприклад, на рисунку зображено перпендикулярні промені CD і AB та промінь МН і відрізок KF, які також є перпендикулярними. На екрані зображено пряму А та перпендикулярний до неї відрізок АВ. Точка В, яка є кінцем відрізка АВ, належить прямій А. У такому разі відрізок АВ називають перпендикуляром проведеним із точки А на пряму А. Також можна сказати, що з точки А на пряму А опущено перпендикуляр АБ. Точку Б називають основою перпендикуляра, а довжину відрізка АБ відстанню від точки А до прямої А. Якщо точка А належить прямій А, то природньо вважати, що відстань від точки А до прямої дорівнює нулю. Отже, перпендикуляром до прямої, проведеним із даної точки називають відрізок прямої перпендикулярної до даної, один із кінців якого дана точка, а інший точка перетину прямих. Нехай Х довільна точка прямої А, відмінна від точки Б. Основи перпендикуляра. Відрізок АХ називають похілою, проведеною з точки А до прямої А. Перпендикулярні прямі мають певні властивості. Нагадаю, першу з них, через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма. Перпендикулярна до даної прямої. Після того, як ми ознайомились з означенням перпендикуляра та похилої, можемо сформулювати другу властивість. Якщо з точки, що не належить прямій, до цієї прямої проведено перпендикуляр і похілу, то перпендикуляр менший від похилої, задача 1. Позначте на координатній площині точку А з координатами 3-2. Знайдіть відстань від цієї точки до осії координат, якщо довжина одиничного відрізка 1 см. Опустимо з точки А перпендикуляри на осі координат, як зображено на екрані, і позначимо точку М. Точку перетину одного з них із вісю Х і точку К, точку перетину іншого перпендикуляра з вісю Y. Тоді довжина відрізка АМ – це відстань від точки А до осі О а довжина відрізка АК відстань від точки А до осі О. За умовою довжина одиничного відрізка 1 см. Тому. АМ дорівнює 2 см, А К дорівнює 3 см. Задача 2. Прямі АБ К Л М, перетинаються в точці О. Малюнок зображений на екрані. Чи є перпендикулярними прямі АБ і МН, Якщо кут МОК дорівнює 122 градуси, кут АОК дорівнює 31 градус. Щоб з'ясувати, чи є перпендикулярними прямі АВ і МН, знайдімо градусну міру кута МОА, кут МОА дорівнює різниці кутів МОК і АОК. Що дорівнює 122 градуси мінус 31 градус, тобто 91 градус. Отже, кут МОА дорівнює 91 градус, тому прямі АВ і МН не є перпендикулярними. Чудово! Сьогодні ми ознайомились з означенням перпендикуляра, з'ясували, чому дорівнює відстань від точки до прямої. Та повторили деякі властивості перпендикулярних прямих. Дякую за увагу! Хай щастить!